Вітаю. Для того, щоб цибуля менше стрілкувалася, ми її перед посадкою намагаємося прогріти. Така процедура пробуджує у цибулі такі бруньки, які дають не стрілку, а саме зелене перо. А от від загнивання та від хвороб цибулю може захистити лише замочування її у різних дезінфікуючих розчинах. Таку дезінфікуючу процедуру бажано робити, тому що цибулю ми висаджуємо чи навесні, чи восени, все одно в холодний, мокрий ґрунт. І таке середовище, звичайно, впливає на розвиток хвороб цибулі та її загнивання. Звичайно, дезінфекція цибулі перед висадкою не дасть 100% ефекту і на 100% не захистить цибулю від хвороб. Але у нас стоїть задача зберегти цибулю до того моменту, поки вона не пустить коріння і не вкоріниться добре. Тоді їй вже не так загрожують різні хвороби та загнивання. Перезволоження – це основний ворог на етапі, поки цибуля ще не проросла. І ось чому, чим сухіша погода і сухіша цибуля, тим краще вона зберігається до проростання. З цієї ж причини не можна довго тримати цибулю у будь-яких дезінфікуючих розчинах, міркуючи, що чим довше, тим краще, як мед, так і ложкою. При довгому замочуванні перенасичена вологою цибуля просто вимерзне при низьких температурах. І тому для її знезараження краще обирати препарати, які потребують недовгого контакту посадкового матеріалу з розчином. І не забудьте обов'язково добре просушити після цієї процедури цибулини. Бо краще висадити необроблений сухий сівок, аніж замочений, але не просушений. Наразі для висадки в мене два види цибулі. Один – оцей вид, який я виростила сама. Я добре прогрівала цю цибулю майже 3 тижні при високих таких температурах, тому я більш-менш впевнена, що ця цибуля добре збережеться до весни. Тому в мене немає бажання знов її занурювати у якусь вологу, знов її насичувати цією вологою, я її так і висажу. А ось ця цибуля – це вже покупна, вона низької якості, деякі вже почали самі по собі підгнивати. Тому, щоб очікувати від неї якийсь врожай, потрібно її обробити якимись фунгіцидними розчинами для того, щоб знешкодити патогенні мікроорганізми з поверхні цибулин. Існує безліч розчинів для дезінфекції цибулиння. І є прихильники як хімії, так і якихось природних засобів. Я зупинюся лише на перевірених рецептах дезінфекції. Не буду брати до уваги рецепти, які поширюються соцмережами, один від одного люди передають, але не задаються питанням, так, а що ж ці препарати роблять з патогенними мікроорганізмами, як вони на них впливають, наприклад, сода чи сіль. Це, звичайно, шкоди не принесе цибулі, але і користі від цього, як на мою точку зору, ніякої не буде. Інакше усі б фермери користувалися дешевими та доступними засобами для протруєння цибулі. Під знезараженням цибулі мається на увазі знищення максимальної кількості патогенних мікроорганізмів з її поверхні. І якнайкраще для цієї справи нам підходить звичайна марганцівка, перманганат калію, з яким знайомий кожен, мабуть, на цій планеті. Наприклад, цій марганцівці вже 30 років. Навіть сам бутильок і кришечка, вони оригінальні. І жодного разу цей препарат мене не підводив, як при дезінфекції насіння, так і у інших господарських справах. Розчин марганцівки робимо і не темним, і не світлим. От такої насиченості. Добре розмішуємо, щоб там не залишались кристалики марганцівки. І всипаємо туди цибулю. Слідкуємо за тим, щоб всі цибулинки там потонули в цьому розчині. Це я так показую для прикладу. Можна це робити і в великій тарі, звичайно. І витримуємо цибулю у цьому розчині 30-40 хвилин. Цього достатньо, щоб бактерії там загинули на поверхні. І обов'язково після цієї процедури просушуємо цибулю до сухого стану. Наступний інгредієнт для розчину для протруєння цибулі є всім відомий і перевірений мідний купорос.
Це такий порошок красивого небесного кольору. Протигрибкова дія міді всім вже відома, це доведений науковий факт. І тому розчин мідного купоросу широко використовується і садівниками, і городниками, і підходить для протруєння цибулі перед висадкою. Для приготування розчину беремо одну або дві столові ложки мідного купоросу на 10 літрів води. Але нам так багато не потрібно розчину. Тому я зважила і отак от на око тепер знаю, що на літрову банку води потрібна 1/4 чайної ложки, отак от без верху, мідного купоросу. Воду я підігріваю для того, щоб швидше розчинився мідний купорос. Розмішуємо до тих пір, поки всі кристали не розчиняться. Заливаємо цим розчином цибулю. Витримуємо також 30-40 хвилин. Зливаємо після цього часу розчин мідного купоросу в якусь ємність. Цибулю залишаємо на просушування. А розчином мідного купоросу, що залишився, попередньо проливаємо грядки, куди буде висаджуватися цибуля. Наступним інгредієнтом для знезараження цибулі є залізний купорос. Його ми беремо вже 2 столові ложки, не повні, без верху, на літр води. Вода попередньо прогріта до десь 50 градусів. Залізний купорос – це перевірений роками фунгіцид та антисептик, який застосовують городники для боротьби зі шкідливими мікроорганізмами на рослинах. Добре розчиняємо його у воді. 1 літра розчину залізного купоросу достатньо, щоб продезінфікувати кілограм цибулі. Залишаємо цибулю у цьому розчині на 2-3 години і за цей час бажано 1-2 рази перемішати її. Не лякайтеся того, що цибулька трошки потемніє, це така дія залізного купоросу. До речі, і аромат у цього розчину досить такий неприємний. Після зазначеного часу зливаємо розчин, а цибулю обов'язково потрібно добре промити під проточною водою. Відправляємо цибулю на просушування і тільки після цього приступаємо до її висадки. Цибулька суха, їй тепер нічого не загрожує. Для замочування цибулі від хвороб перед висадкою також застосовується препарат Максим. Він себе добре зарекомендував. Також його аналог Сідгард. Ну, якщо ви вже зовсім не любите хімію, то скористуйтеся хоча б фітоспоріном, який має бактерії в своєму складі, які пригнічують розвиток патогенних мікроорганізмів на цибулі.